Всього за кілька годин до закінчення терміну і початку нового фінансового року в США країні вдалося уникнути шатдауну, або принаймні його відкласти. Конгрес проголосував за тимчасове фінансування до 3 грудня. В іншому випадку багато операцій уряду б зупинились, а десятки тисяч держслужбовців залишилися б без роботи. Сенатори в Конгресі затвердили фінансування у співвідношенні 65/35, а в Палаті представників за проголосували 254 законодавця і 175 проти. And with this continuing resolution, we not only keep government open, keep checks flowing to our veterans and Social Security recipients and the rest. Уряд США переживав шатдаун 21 раз. Найтриваліший був 34 дні. Шатдаун відбувається, якщо Білий дім і Конгрес не можуть домовитися про пунктах бюджету на наступний фінансовий рік. Цього разу бюджет також не змогли прийняти через розбіжності. Демократи наполягають на тому, що необхідно збільшити держборг. Республіканці вважають це згубним для американської економіки. Не дивлячись на непримиренність республіканців, факти не змінилися. Ми повинні збільшити держборг. Ми не можемо допустити дефолту Америки. Незгарбні спроби вирішити протиріччя всередині партії не працюють. Вони працюють лише тоді, коли всі погоджуються з реальністю. Сьогодні ми в змозі фінансувати уряд. Більшість з цим згодні. Так само потрібно поставитися і до ліміту держборгу. Документ про продовження фінансування вже підписав президент Джо Байден. Зараз Конгресу потрібно буде затвердити бюджет на наступний рік. В іншому випадку шатдаун може все ж статися.